Київський ранок продовжиться. До нас вже завітала нова гостя Лариса Костенко, засновниця магазину студії дитячих речей. Доброго ранку. Доброе утро. А пані Ларисо, ну розкажіть, по-перше, чому ви все ж таки займаєтесь ось такою прекрасною і милою справою? Те, що, як то кажуть, дійсно для найменших, для малюків, маленьких людей. Як почалась ця історія? Ну, началась, наверное, не совсем, именно конкретно, что касается детских вещей для самых маленьких, то не так давно это все началось. Лет 8 назад я увлеклась рукоделием, это были куклы Тильда, это были какие-то плюшевые мишки, что-то еще, а вот с появлением племянников в семье захотелось что-то сделать необычное, вот так родились эти игрушки. Но кто-то занимается йогой, я занимаюсь медитацией в виде рукоделия. Угу. Это вот такое тобто помогает це мне. Это чувствуется, когда торкаешься этих игрушек. Так? Тобто да, створено власними руками. Розкажіть ось одразу, тут такі лисички, котики, і зайчики, дуже цікаві. Вони спочатку, мені знаєте, є такі для лялькового театру руками спеціальні ляльки, але дивлюсь, ні, тут немає ось цього місця, куди руку ховати. Що ж це таке цікаве? Ну, начнем з того, що у цієї ігрушки дуже багато названь. У нас її можуть назвати, називають і утішителями, і обнімашками. В Англии это называется комфортер, во Франции это дуду, в переводе мягкий-мягкий, нежный-нежный. Можно услышать название куски, это с уэльского засыпать. Ну, в общем-то, названий много, но суть одна. Эти игрушки предназначены для комфорта малышей, когда отсутствует мама. То есть у них есть хлопковая основа, которая впитывает запах мамы. Мама во время кормления прикладывает к себе игрушку, и потом, когда укладывают спать ребеночка или надо на какое-то время положить, чтобы он тихо, спокойно полежал, игрушечку кладут рядом, и получается, ребенок слышит запах мамы, и он в спокойном состоянии. Боже, як це потом мило. Она многофункциональная, но она потом легенькая такая игрушечка, поэтому каждый ребенок может спокойно ее, малыш спокойно ее держит, да, она же легенькая, приятная. Когда он чуть-чуть подрастает, он уже развивается моторика ручек, потому что здесь можно похватать за ушки, лапки, тактильные ощущения, потому что разные фактуры тканей. Когда зубки режутся, можно погрызть. Игрушка очень хорошо переносит несколько стирок. Так, поэтому мамы могут не переживать. Стільки тепла та ніжності ви вкладаєте у свої іграшки, а я пропоную переглянути невеличкий відеосюжет. Подивитися, які ще є. Ось така краса, це щоб ще більше пересвідчилися наші глядачі. Знаєте, я одразу ось ця історія дуже розчулює, і це мені пригадало про, знаєте, ситуацію з дітьми-сиротами, так, яким дуже не вистачає тепла саме батьківського, особливо немовляти, тому що є різні життєві ситуації. Мені здається, що такі іграшки, вони просто необхідні нашим маленьким діткам, які знаходяться ось в будинках для малят. І тому, можливо, навіть державі треба замислитися і з вами зробити якусь співпрацю. Тому це було дуже корисно. Ну, можливо, але, в принципі, от в Європі це дуже розпространена ігрушка. У нас це більш нова, як би скажемо, ще не зовсім вона на ринку в нашому звісна. Много рукодельниц уже делают такие игрушки, и мамы, современные мамы уже, конечно, в этом разбираются.
Во Франции очень, например, интересно, у них прям психологи рекомендуют покупать мамам такие игрушечки, и у них индустрия направлена на это. Есть даже в супермаркетах боксы, где хранятся потерянные игрушки, и сайты специальные, где помогают разыскать потеряшек подобных или же найти двойничков, потому что, ну, в принципе, ребенок привязывается, а это уже как первая игрушка ребенка, которая помогает ему справиться с стрессовой ситуацией или какой-то необычной. И многие детки идут в детские садики с этими игрушками. Кстати, в той же Франции обязательным требованием, когда ребенка приводят в детский сад, кроме пачки памперсов, обязательно игрушка. Ну, у них ДУ называется, значит, ДУ обязательно в придачу. Вот. Мне больше нравится, когда это комфортером называется, как-то со словом комфорт, уют, такое более неприятное. Вот, поэтому... И некоторые детки настолько привыкают к игрушечкам, что они там где-то до 3-4 лет, а некоторые даже до 7 лет идут в школу вместе с ними. И потом розшукують, як що загубили, так? Ну, тут уже мама должна, я не знаю, может, бирочку привесить с телефончиком, да, потерялся. Садочку в школе, так. Про створення розкажіть, дуже цікаво. Скільки часу йде на створення ось однієї такої дуже цікавої штуки, просто це дивовижно. Так, я теж торкаюся, вже так мене це все заспокоює. Коли так хочу спати, мовчу, дивлюся. Ну, времени уходят по-разному. В принципе, можно, конечно, сесть утром и вечером встать и сделать. Можно растянуть на несколько дней. Можно сделать и за там 5 часов. В принципе, у меня по-разному процесс происходит. Все зависит от настроения, вдохновения, наверное. Да, вот, так что. Наскільки ми знаємо, у вас є сайт. І... Цікаво дізнатися, хто займається цим сайтом, наповнює фотографії. Ну, у мене іменно сайт сторінка, так такого немає, то є странички в Instagram, є група в Facebook. Так. Є, звісно, кілька магазинчиків, які на платформах наших українських платформах, які допомагають продавати такі ізделі. Займаюся я сама. Я сама фотографую. Есть еще нюансы, есть куда учиться фотографии. Вот, сама занимаюсь продвижением, да, все сама пока. Так, власне, ось Таня продовжує тему якоїсь певної творчості, діяльності і, можна сказати, маркетингу, популяризації власної справи. І тому, ось, що ви можете порадити людям, так, які починають цю справу, тому що це дивовижно, що у вас є талант, є хист, є вміння та навички, зрештою ви змогли перевести це у власну справу. Тобто, що буде корисно людям і цікаво, може допомогти. Порадьте ось людям. Я розумію, що є там певна, там може бути конкуренція, не обов'язково це саме ось подібна справа. Ні, все ж таки люди, які, люди, які роблять, ну я маю на увазі, ми не будемо там ваші секрети розкривати, так, але саме певні ось поради, так, рецепти. Ну, на самом деле пробувати, якщо не попробуєш, не знаешь, получится или нет. То есть не бояться ничего нового, все очень легко скажется, ну, кажется сложно, но потом, когда ты начинаешь, вдохновляешься, тебе это нравится, получает, и если есть поддержка близких, друзей, то это очень легко и как-то окрыляет. Вот сейчас, с одной стороны, очень легко в Украине как бы продвигать эти свои изделия, в то же время и сложно, потому что конкуренция таки присутствует. Присутствует, есть такой нюанс, не всегда рукодельницы оценивают достойно свои товары, поэтому удешевляют, и ты как бы конкурируешь уже ценой или качеством. Ну, конечно, нужно выходить на рынок с качественными вещами, понимать, что ты делаешь, для чего ты делаешь. Главное, чтобы тебе самому нравилось. Вот. А людей, результаты вы увидите, да, сейчас очень много платформ. А маленьких тем больше, но вдруг. Ой, это очень, вы не представляете, какая-то радость, когда получаешь фотографии, да, маленькие. Завид. Да, ну, фотоотзыв. Я говорю, вы можете мне ничего не писать, вы просто пришлите мне фотографию с малышами. Супер. И это всегда, это просто, ну, мимишно. А можно нам эти красивые речи дать? Я буду Антон, а Тетяна будет Анна. Расскажите про такую красу, как вы створили. Ну, это именные гирлянды. Это вот я столкнулась, увидела материал фетр, и он такой прям нежный и тоже такой приятный. Приемно, да, он очень такой тактильный материал. И вот это одно из направлений, и
как бы скажем, в ассортименті. У нас є ще ізделі із фетра. До речі, цікава ваша думка. От ваші іграшки можуть стати легко сімейною реліквією. А які ваші прогнози стосовно іграшок майбутнього? Чи зможуть вони все ж таки бути актуальними через років 15? Все ж таки так розвиваються технології, вже не знаємо, що буде з нашими дітками, тому що вже тільки народилась людинка, а вже там гаджети, ну, як ви це бачите? Може будуть якісь кнопочки? У нас тут яйця є дуже цікаві. Ну, так Пасхи у нас. Які ваші прогнози? Ну, я думаю, что да, наверное, что-то появятся более технологические игрушки, и все это будет. Но тепло, уют, оно все равно остается. И мне кажется, что для каждого, вот как взрослому человеку иногда хочется закутаться в теплое одеяльце, так ребеночку хочется что-то мягенькое, приятное тоже иметь, какую-то игрушку. Я думаю, что они останутся. Так, ми з Ігорем теж думаємо, що так буде, тому що дійсно це тепло і яке ніколи не може не бути неактуально. Так, так, вічні речі вони завжди будуть, тим більше те, що розвиває. Ми не можемо дати немовляті гаджет, якийсь девайс, а, тому що такі речі, як тактильні, те, що відчуттями, теплом, навіть запахом, це все, що було завжди з нами людьми і буде так само. Розкажіть про ось ці вже великодні, можна сказати, навіть писаночки, так? Тому що не да, так багато это часу вот до великодні. Можна із фетра, з аплікації зробити такі от і яйця. Ага. Пасхальне, в нас же Пасха, скоро праздник большой, і в принципі, може щось більш простого варіанту можна зробити прямо з дітками. Це не складно, і це как бы і підготуватися вместе з дітками к празднику такому, повлечь дітей в этот процес. Так що, ну, от ребенку, когда уже иголочку можна давати в руку, в принципі, можна ага. Вже щось приобщити тобто, к такому. Навіть, можна такі якісь роботи, так, невеличкі ну, роботи. Ну, да, почему? Это же не сложно. В принципе, фетр – доступный материал, он везде продается. Вырезали в форме яйца, шили, наповнили его синтопоном, синтопухом. Боже, це дуже прекрасно все, що ви робите, і дійсно те, що дитина з найменшого віку вже може доторкнутися до таких дійсно важливих і елементарних при цьому вічних речей. У нас в гостях була Лариса Костенко, засновниця магазину студії дитячих речей, але не просто засновниця, але й людина, яка створює такі дива, які можна навіть назвати витвором мистецтва. Дякую, що були з нами, бажаємо вам успіху та великого розвитку.